Вітаю всіх слухачів Радіо Київ 98 FM та глядачів нашого YouTube-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про лікування надмірної ваги. Ні, мова не йтиме про дієти і марафони, бо йтиме мова саме про лікування, у тому числі хірургічне. Баріатрія – термін, знайомий небагатьом, але, повірте, багатьом цей термін, і не тільки термін, рятує життя. Бо, знову ж таки, наша надмірна вага – це не завжди про красу, це не завжди про зовнішній вигляд, здебільшого це про наше здоров'я. Отже, вітайте гостя студії, це Адріан Рейті, кандидат медичних наук, баріатричний хірург. Добрий день вам. Вітаю вас. Давайте почнемо із початку. Що лікарі називають надмірною вагою? О, чудове питання, тому одразу у мене ж є пояснення і є важливі нюанси, які ви маєте усвідомити. Надмірна вага і ожиріння – це дві різні речі. Надмірна вага – це варіант норми. Це той стан, в якому в більшості випадків ви легко за допомогою дієти і спорту зможете її знизити і прийти в норму. Ожиріння – це вже більш складна річ. Ожиріння – це хвороба. І вона характеризується трьома словами. Це хронічне захворювання, це означає, що воно буде все життя. Це рецидивуюче захворювання, це означає, що воно буде повертатися. І найбільш погане визначення третє – це прогресуюче захворювання. На жаль, вага з часом буде підніматися. Якщо мова йде про ожиріння, ці всі три слова вивірені, і вони будуть у пацієнта. На жаль. Тому ми не лікуємо надмірну вагу. Надмірну вагу лікують хто? Спеціалісти терапевтичних галузей. Дієтологи, умовно кажучи. Дієтолог, так, ми до цього ще повернемося. Спорт і дієта, теж цікаво, наскільки спорт ефективний. А ми лікуємо ожиріння, хворобу. І ожиріння має декілька класів. І раніше один із класів називали морбідне ожиріння, по-латинськи це смертельне. Так от, баріатрія допомагає тим людям, у яких смертельне ожиріння. І про те, що ожиріння, баріатрія досягла успіхів у світі, і що вона має сенс, свідчить те, що вперше за 30 років, в 2022 році, передивилися покази до операції. І якщо раніше оперували людей, ну, грубо кажучи, там, наприклад, зріс 170 і 100 кг ваги, то зараз понизили ці кілограми. Вага 170, зріс 170, а вага вже 81 кілограм. Це вже є показ до баріатрії. Тобто це вже ожиріння? Це вже ожиріння. Я вам приблизно кажу цифри, тому що в нас є більш чіткий показник, по якому ми орієнтуємося. Це називається індекс маси тіла. Це формула, де підставляється вага і зріст. І по цій формулі ми дивимося, цей пацієнт є кандидатом для хірургії чи нема. Якщо ж у нього індекс маси тіла 35 і більше, цей пацієнт безумовно має оперуватися. Йому не буде гірше від операції, йому буде лише краще. Якщо ж у пацієнта індекс маси 30 і є одне із захворювань, яке поєднано з ожирінням, а це артеріальна гіпертензія, це збільшений там холестерин у крові, це там ожиріння печінки, суглобині. Суглоби, ні? Це не навантаження на суглоби, ні? Ні, ці мають бути захворювання системними, такими, які впливають, які вбивають. Суглоб не вб'є людину. А холестеринова бляшка вб'є людину. І якщо в людини є от такий індекс маси тіла і асоційоване з цим захворювання, тоді навіть ниже, ніж 35 можна оперувати. Починаючи з 30. Зайва вага. Це коли індекс маси тіла від 25 до 30. От тих ми не оперуємо. Тих, ну, я їх називаю, якщо до мене людина там приходить 80 кілограм, без супутніх захворювань, я хочу прооперуватись, я їм кажу, ти лінтяй. Вони ображаються і йдуть від мене. Але насправді мається на увазі, що таку вагу можна вернути в норму, і не треба ніякої хірургії. Важливо ще розуміти, ми вже з вами розібрали різницю між ожирінням і надмірною вагою, а тепер важливо зрозуміти різницю між баріатричним хірургом і пластичним хірургом. Я не займаюся красою. Я в цьому ділі, ну, ніякий. Але моє завдання – пролікувати пацієнта так, щоб він не лише скинув вагу, а щоб його
ОРНІ системи функціонували краще, ніж до. Як ви гадаєте, скільки кілограм треба скинути, щоб ви відчули результат, щоб вам було краще в вашому організму? Конкретно моєму? Так. Да. У мене зараз ідеальна вага. Ні, якби ви були, якщо пацієнт зажирений, 160 кілограм. Я знаю відповідь на це питання, я ж готувалася. 35 плюс кілограм. Ні. Ні, насправді, дивіться, там оце лікування розділяється на дві галузі, на дві такі течії. Mm-hmm. Перша течія – це покращення для організму. Мається на увазі ліквідація цукрового діабету чи нормалізація жирів у крові. Так от, від 5 до 12 кілограм, коли люди скидають, оце вже той максимум, який ми можемо допомогти у цій лінії допомоги. При вазі в 160 да. мінус 5 кілограм, і да. це вже покращує здоров'я? І їм вже буде покращення. І у них упадуть цукри. Просто при вазі такий там 150-130 навіть кілограмів, скинути 5 кілограмів – це легко і навіть без хірургії. Не завжди. І не це завжди? Вже буде покращення. Правда, дивно? Так. Так. І якщо вони там 12-18 скинули, там 15, ну, різняться думки, але це не означає, що пацієнт 50 кілограм скинув, наприклад, і він буде ще здоровіший. Ні. Mm-hmm. Здоров'я, воно має якісь свої межі, і можливість покращити його теж мають межі. Тому на цій лінії ми закриваємо, я завжди своїм пацієнтам кажу, ви скинули 20 кілограм, краще по здоров'ю вже не буде, мається на увазі від операції. Буде, якщо ви будете займатися спортом, буде, якщо ви будете регулярно вживати вітаміни, буде, якщо ви будете відвідувати свого психотерапевта і таким чином ці психосоматичні ланцюжки відновлювати. Але не буде за рахунок операції. Так, дивіться, ми вже щось, мені здається, на післяопераційний період перейшли. Давайте повернемося до індексу маси тіла. Я вчора пройшла, перевірила свій, ну, я не показник, тут і візуально видно. Люди, які нічого не знають про те, що можна, от просто ввівши свій зріст і свою вагу, зрозуміти, в них зайва вага чи у них уже ожиріння. Візуально, по кілограмам, по якійсь іншій формулі, це можна визначити? Ну, тобто, щоб людина зрозуміла, у мене вже ожиріння, мені вже треба допомога якась більша. Ну, дивіться, тут, знову ж таки, дві категорії. Перша, де і так зрозуміло, що в тебе ожиріння. Там 120-130 кілограм, тому mm-hmm. навіть зріст у 2 метри, це вже все одно буде ожиріння. Більш така цікава категорія, там, де вона на межі. На межі. От, і на межі і ще цікавіше буває. Приходить пацієнт 90 кілограм, він на межі, і йому не вистачає 0,5 індексу маси тіла до операції. Він мене за шию тримає, я хочу оперуватися, ну 0,5 ще не вистачає. І я не маю права його оперувати. Що я питаю? Я питаю дві речі. Перше, чи була у тебе більша вага? Угу. Якщо була, він скинув, він її не може зафіксувати. Ви пам'ятаєте, ожиріння – це прогресуюче захворювання. Тоді, звісно, я його можу прооперувати. Якщо ж не було, я його до дієтолога завертаю, йди до дієтолога. От. І ще я його питаю, чи є в нього азіатське коріння. Для азіатів, для китайців індекс маси тіла, при якому оперують, нижче, ще нижче. З 28 починають, а не з 30. От тому це не настільки важливо, чи є ожиріння у мене і бігом до хірурга. Тобто ми дуже велику робимо селекцію, відбір. Я не візьму ніколи там пацієнта, якщо він не розкаже мені на свою історію життя. І я не відмічу пункти обов'язкові для заповнення, де він мав неодноразові наміри і досягав якихось результатів. Він скидував вагу, це все зафіксовано, він був у дієтолога, це все зафіксовано, він знову набирав, він правильно харчується, принаймні намагається, він був у психотерапевта. От, такі, це у нас у медицині називається комплаєнтність, тобто в народі уміняшки називають. Тобто наскільки пацієнт розуміє суть справ і розуміє те, що йому дійсно треба хірургія, і скільки він зробив для того, щоб оминути хірургічне втручання. Тому я ще раз мушу повторитися, часто приходять молоді дівчата, яких я завертаю, не оперую. Це не пластична хірургія. Вам бар'єтрію не треба. Займайтесь більш природними, більш щодними методами. Бар'єтрія – складна хірургія. Ну, це одна з найскладніших хірургій. І вона радикальна. І навіть при ній можна набрати вагу повторно.
Дивіться, от я коли запросила вас на ефір, всі знайомі, кому я розказувала, що от я буду говорити про лікування ожиріння хірургічними методами, всі мені казали, ліпосакція? Я казала, ні. І ось, будь ласка, що ні, розкажіть ви. Добре. Різниця між, одразу розкажу, тим, хто хоче схуднути за рахунок ліпосакції, і в кого вага там за 120 кілограм. Дивіться, найбільша, найважча, найбільша в об'ємі ліпосакція, вона не витягне більш ніж 8 кілограм жиру. На вазі 160 кілограм – це капля у морі. Далі. Ми, баріатричні хірурги, не боремося з наслідком ожиріння. Жир – це наслідок. Ми боремося з причиною, з калоріями. І моя задача – зменшити потраплення калорій в кров. Це може бути досягнуто двома шляхами. Перше – зменшення порції їжі, а друга – зменшення всмоктування. Тому і операції в нас всі діляться на два види. Перше – це обмежуюче, рестриктивно – це рукавна резекція шлунку. Вона дуже проста, легка. Сьогодні я перед ефіром зробив дві операції, одну за 10 хвилин. Швидше за все – це рекорд. Треба передивитися відео, але це дуже швидко. От. І я її люблю, але вона вимагає дисципліни у пацієнта через рік. Тому що перший рік операція працює на пацієнта, так вони чудесно скидають 40-50 кілограм. А другий рік вже ці чудодійна сила, пігулка від операції, вона закінчується. Вони опять хочуть їсти. Вони не розтягують шлунок. У більшості випадків це міф, є такі, що розтягують шлунок. А вони чаще під'їдають, їдять те, що легко розчиняється в воді, а в шлунку вода не затримується. Вона тече далі в кишки. Другий вид операції – це ті, про які я казав, де обмежується всмоктування. Називаються шунтуючі операції. Більш радикальні, більш тривалий результат, але за все треба платити в нашому житті. В даному випадку пацієнт платить тим, що в нього потенційно може виникнути більше ускладнень. Також у нього необхідність пожиттєво приймати вітаміни. Вітаміни спеціальні, баріатричні. Кожен день до кінця життя приймати вітамін. Чому? Тому що не всі калорії всмоктуються, не встигає, пролітає. Те ж саме з вітамінами. Не всі вітаміни всмоктуються. І пацієнта може бути дефіцит не лише вітамінів, а й білків. А це руйнує печінку. Тобто такі пацієнти, які виконують більш складну операцію, це не легший для них вибір. Прийшов до хірурга, а зробіть мені складніше, щоб я точно скинув більше і точно не поправився. А можна зробити, але ви будете більше прив'язані до медичної галузі. Вам треба регулярно проходити тестування, який у мене рівень вітамінів, який у мене водно-електролітний баланс, п'ю я вітаміни чи ні, який у мене рівень білка, і коригувати його при потребі. Тобто ці пацієнти більше підлягають диспансеризації і нагляду. Тоді як пацієнти першої групи, першої операції, рукавної операції, рукавної резекції шлунку, я їх називаю, таку операцію я називаю операція «зробив і забув». Пацієнт за лікаря, за лікаря, лікар за пацієнта. От, однак, знову ж таки, у них небезпека повторного набору ваги. Добре, а от чому тоді переваги, окрім, що можна більше скинути другого виду операції, цього шунтування? Бо мені здається, знаєте, як все ж оцінюється, типу, користь і шкода. Другий тип шунтуючих операцій, він більш прийнятний для тих пацієнтів, у яких більш погане здоров'я. Тобто цукровий діабет, для нього це операція вибору. І швидше за все 87% людей, яким зроблять шунтуючу операцію, або позбудуться цукрового діабету, або значно знизять необхідність медикаментів. Тобто з інсуліну перейдуть на таблетки, чи зменшать дозу інсуліна, чи таблетки взагалі їм, якщо вони до того були на таблетованій формі лікування діабету, вони можуть не мати вже необхідності приймати їх, тому що їх рівень цукру знизиться до норми. Також при цих операціях у 50% випадків при шунтуючих пацієнт позбувається артеріальної гіпертензії. На першому виді операції такого чудового результату нема. Там слабший результат. Також при цих операціях більше падає рівень шкідливих жирів у крові, ніж при першому типі. Чому біда першої операції? Все, що ви з'їли, все всмокталося. Якщо ви їли до того багато жирів, і після операції ви їх можете їсти багато, тому що жири – це рідка фракція, ну, рідина. Розчиніть у лате вершки. Це жири,
якщо ви любите лате, ви будете на слів-резекції без проблем це вживати, воно буде всмоктуватися. І судини далі будуть забиватися. На шунтуючій операції воно пролетить. Пацієнта буде понос, забуде про лате, він не любить солодке. І ще при шунтуючих операціях у них на солодке може бути різке погіршення самопочуття на 5-10 хвилин. Це називається депінг-синдром. І ми любимо сладкоїжкам робити цю операцію. Він 10 разів подивиться на це солодке, 10 разів подумає наступного разу, чи вживати це, чи не вживати. Тому отакі ці операції, наша мета – зробити максимум дискомфорту при вживанні їжі, щоб вони старалися на їжу не дивитися. Перша операція, як ви кажете, вона легша. А що по післяопераційному періоду? Чи це відбувається лапароскопічно? Ці всі операції лапароскопічно виконуються, всі, абсолютно всі. Тобто їх зараз основні чотири типи є. Рукавна резекція – це перший тип, і другий тип на три ділиться. Гастрошунтування, одноанастомозне шунтування, в народі це міні-гастрошунтування, і саді. Так от, усі ці операції виконуються лапароскопічно. І 99% моїх пацієнтів виписуються на перший чи на другий день після операції. Я правильно розумію, що перша операція – це ви відрізаєте шматок шлунку? Так. Да. І на другий день виписуєте людину? Так. Да. Сьогоднішні два пацієнта, завтра можемо відправити з ними інтерв'ю. Вони завтра підуть додому. Я прямо, мені треба водички попити, да. бо я... І на двох операціях ми відрізаємо, робимо ще складніші речі. І там парадоксально, на першій операції дискомфорту, на легшій операції дискомфорту в ранньому післяопераційному періоді у пацієнта може бути трошки більше за рахунок тошноти, ніж при других видах. Тому що перший вид, ми зробили тонкий маленький шлунок, все, що ви п'єте, розтягує шлунок, тошнить. На другому виді операції ми шлунок формуємо маленький і підключаємо напряму кишку до нього, так що водичка тече зразу в кишківник і нема відчуття тошноти. І при другому виді операції, як не парадоксально, їм навіть ще легше. І вони теж на другий-третій день можуть виписатися. Окей, менший шлунок і просто не хочеться їсти? Чи як це працює? Так, да, менший шлунок. Там два механізми впливу, навіть три. А перший. Фізично не можна в нього більше ставити, ніж я формую. Ну, знаєте, як наші люди роблять, особливо під час якихось свят, застіль, вони п'ють мезим чи якось отакі таблеточки і продовжують їсти. Ніколи не розуміли. Там два різних механізми. Той, який зараз ваш шлунок, він може розтягнутися до 1,5-2 літрів. І мезим постоїть там, він потрошки буде все одно ці 1,5-2 літри скидувати у кишківник, і якесь відчуття полегшення буде. Після рукавної резекції шлунки я формую об'єм 60, в ідеалі, 60-100 мл. Тобто і куряче яйце. І 2-3 ложки, і все. І шлунок розтягнутий. Мезим туди просто не влізе зверху. От, він назад вернеться. От, а один раз вернеться назад, ніхто не мазохіст, ніхто не хоче там постійно блювати. От, тому перший механізм – це обмежуючий, тобто просто фізично нема можливості вмістити більшу кількість їжі, ніж ту, яку я спочатку формую. Через рік вони дещо можуть розтягнути це у два рази. Ну, швидше за все, 200 мл буде. А повторно можна робити таку операцію? Ні. Повторні сліви, повторні операції і повторні сліви. Він не розтягнується до такої величини, щоб там щось повторно відрізати. От, тому це міф, що вони розтягуються, вони незначно розтягуються, це мусите розуміти. Зміна харчових звичок іде. Вони їдять рідку їжу, яка легко проскакує через шлунок. Тому ми про другий механізм. Мало того, що вони мало можуть з'їсти, та ще й у тій частині шлунку, який ми видаляємо, у більшості випадків не завжди міститься клітини, які виробляють гормон голоду. Грелін називається. І часто мої пацієнти заходять у магазин і забувають, для чого вони зайшли. Вони просто не хочуть. У них немає апетиту. Але в частини є. От. Ми поки на це не впливаємо. Але через рік, організм, він такий розумна машина, через рік ті клітини, які виробляють грелін, які залишилися в тій частині шлунку, який не оперований, вони набирають мощності, потужності, і голод повертається. Тобто за рік треба
виробити. Що треба робити після баріатричної операції? Сформувати заново звичку правильного харчування. Це філософія своєї баріатрії. Баріатрія – поштовх. Угу. Далі пацієнт має, що я питаю, чи ви працювали до. Бо як він не працював до, то він і після не буде працювати. Далі пацієнт має працювати. На жаль, в чому біда нашої системи медицини? У відсутності інфраструктури. У нас є чудові баріатричні хірурги, просто чудові. Ми робимо операції на тому ж самому устаткуванні, що і США, і вся Європа. Ну, я їздив, я знаю. Але чого в нас нема? У нас нема можливості передати після баріатрії навченим спеціалістам. Тому що баріатрія не викладається в університеті. Ну, коли я вчився, не викладається. Дотепер іще ми сперечаємося з ендокринологами про те, хто буде лікувати пацієнта з вагою там 160 кілограм. А ми віддамо вам пацієнта того 160 кілограм, ну він буде вже керований. Він схуде на 40, на 50, на 60 кілограм. І ми, повірте, хірурги, більше до нього повертатися не захочемо. Пацієнт буде і далі ходити до вас на контроль. Не бійтеся віддавати баріатричним хірургам. Тому... Ну чому ж ви ж кажете, що в деяких випадках діабет може взагалі піти? Так, але взагалі піти, це не означає, що він через 5-10 років не повернеться. Раз, два. Не означає, що йому не треба контролювати глікемічний індекс. І не означає, що якщо пацієнт дасть мощне, таке потужне навантаження вуглеводами, що в нього, в нього не зруйнується оцей баланс, який тільки-но відновився. Тобто ендокринолог, пацієнт, який один раз захворів діабетом, це такий ремісія називається, це тимчасове виліковування. Але наскільки тимчасово, це буде на рік, чи на 10, чи на 20, залежить від пацієнта і ендокринолога, не від баріатричного хірурга. Ми дали поштовх, далі нам треба кудись передати оцю естафету. І от наша проблема, нашої системи охорони здоров'я, нікуди передавати. Всі розріджені, всі розосереджені. Ніхто не має системної комунікації. На базі окремих приватних клінік це є, але це має бути на базі держави. От, що я навчаю хірургів, я і веду курси, і мені кажуть, ви ділитеся секретами, на що вам конкуренти? Тому що в кожному місті має бути баріатричний хірург. Якщо я прооперував, і у пацієнта є якісь питання, чи якесь ускладнення, наприклад, в Хмельницькому, так йому приїхати в Київ, це накладно, це проблемно. Інколи він не може доїхати. Якщо я там маю свого спеціаліста, я йому дзвоню, Василь Іванович, пам'ятаєте мене? Там є у нас такий-такий пацієнт. От. Вони знають, як я працюю, вони знають, як я їх учив працювати. І я можу передати вже більш досвідченому фахівцю, ніж хірурга, який про баріатрію нічого не знає. І в нього зверхне ставлення, воно скептичне ставлення до цього. Пацієнт від цього не виграє. Ну, зверхнє ставлення і лікарі – це тема окремої розмови. У нас буквально дві хвилиночки, і я в підсумку хочу запитати, все-таки, після операції вага, наскільки я розумію, йде поступово. Що, окрім контролю за їжею, ще повинен робити пацієнт? От спорт, чи обов'язково треба включати? Так, дивіться, нам просто треба декілька годин про це говорити. Спорт. Це правда. Що спорт і вода – дві речі, на які швиденько зупинюся. Що спорт? Жир – це дрова. М'язи це пічки, де ці дрова палять. Чим більше у вас пічок, тим більше у вас кинеться вага. Тому хлопці скидують краще, ніж дівчата. І ще, після баріатрії, якщо ви, як казав організм, хитра машина, якщо ви не користуєтесь м'язами, організм в першу чергу їх ліквідує. Якщо ви ними користуєтесь, от чого треба, то організм буде це оберігати. Це так само, як при ракетних обстрілах. Першим ділом, що ми захищаємо? Критичну інфраструктуру, то, що функціонує. Те ж саме і у нас. Треба займатися спортом для того, щоб було більше м'язів, щоб ці м'язи могли більше спалити жиру. От для чого спорт. І для чого вода? А це все діло нікуди не піде без води. Вода – це наш бензин. Тому вода, спорт, дієта, ну, три складові успіху. І все.
Вода, не чай, вода, так, і не кава. Це етап, називається, так і називається, етап прозорих рідин. В ідеалі це вода, більше нічого. Не треба чаї, не треба кави, не треба кофеїну. Це лише гірше робить, принаймні півроку. Далі, кожен відповідає за своє здоров'я сам. Але півроку я більш ретельно приглядаю за пацієнтом. У нас є група закрита в Viber, куди я додаю лише прооперованих. І кожен день ми наступаємо на одні й ті ж граблі. Я вас почула. Дякую вам дуже. Слухачам і глядачам нагадаю, що гостем програми «Лікар знає» був Адріан Рейті, кандидат медичних наук та баріатричний хірург. Говорили про лікування ожиріння хірургічними методами, баріатрія. Запам'ятайте це слово, а головне запам'ятайте, що варто стежити за своїм здоров'ям і бути уважнішим до нього. Дякую всім, хто слухав і дивився. До нових зустрічей.